досягли за 2,5 роки. Це важливо. Для мене це преамбул. Реформа національної поліції запустили в першу чергу, зрозуміло, патрульну поліцію. На даний час вона функціонує в 38 населених пунктах, обласних центрах, а також в обласних містах, мабуть, навіть великих або знакових. А також ми контролюємо 6300 кілометрів доріг державного значення, і це дуже важливо. Удосконалили реагування на кримінальні правопорушення та інші події. Це дуже велика така реформаторська була робота, вона пов'язана була з IT-технологіями, з впровадженням новел, які нам допомагали приходити в нову сучасну цифрову роботу і поліцію. Ми створили мережу ситуаційних центрів, це як така важлива частина роботи щодо впровадження і розслідувань і кримінальних правопорушень, а в першу чергу їх фіксацію. Активно запроваджуємо комплексну систему відеоспостереження в нашій державі. Це дуже важливо. Загалом ми на сьогоднішній день маємо доступ до 18300 близько камер відеоспостереження, з яких майже 2000 – це відомчі, тобто придбали за свої кошти і ними користуємося. Ситуаційний центр у своїй роботі активно використовують відеоінформацію, відеоаналітику, що дає шалені можливості розкриття правопорушень по гарячих слідах, а ще більше профілактики. В маленьких містечках та селах працюють групи реагування патрульної поліції. Вони не так анонсовані, як підрозділи патрульної поліції, але вони виконують ту саму роботу, тільки в необласних центрах. Ми повністю змінили підхід до охорони публічного порядку під час масових заходів. Ви не бачите вже, як наше дзеркало, наші очі, часто силового сценарію розвитку подій на вулицях з боку правоохоронців. Ми разом з мітингарями, ми разом з громадянами і допомагаємо їм висловлені їх думки. Наприклад, навіть те, що ви зараз заходили, бачите мітинг під міністерством, і ви не бачите там великих рядів поліцейських, щитів, касок, палок та інше. Хоча іноді ми маємо можливість це використовувати. Ми повністю змінили підхід до охорони публічного порядку, і це нам вдалося. Враховуючи сучасні виклики, ми створили нові підрозділи, як силові, в тому числі, наприклад, підрозділ КОР. Ми багато про нього говорили. Ми створили департамент стратегічних розслідувань минулого року і зараз маємо позицію майбутню коротку таку час реформи цього департаменту, створення його більш потужним і більш функціональним. Ми створили управління організації діяльності підрозділів поліції на воді та повітряній підтримці. Декілька разів я виступав своїми звітами щодо ефективності цього маленького, але важливого фактору захист екології. Ми захищаємо рибні запаси, ми захищаємо в тій частині природних багатств держави з боку поліції, що не вдавалося в попередні роки. Створення управління кримінального аналізу – це сучасна така українська версія аналогу роботи всіх поліцейських структур в Європі. Кримінальний аналіз завжди йде з оперативником. Кримінальний аналіз йде попереду слідчого. І це найважливіше. Це нам вдалося. Ми створили Академію патрульної поліції, яку ми достатньо ефективно показуємо таких навчальних закладів, три з яких в стадії створення. Рівне, Кривий Ріг, Чернівці, там уже сформований штат, набираються викладачі, зараз відкриті конкурси. І будемо тепер мати таких чотири навчальних заклади, щоб повністю задовольнити прийом рекрутів, тобто новий набір поліції. Ми перейшли в новелу, поліція тепер всі проходять через патруль, через рядові посади патрульних, і потім мають соціальний ліфт, кар'єрний зріст. Відійшли від тих миттєвих або важливих, ну, але коротких за часом, на питань набору в поліцію, коли була кризова ситуація, коли брали зразу, а потім перенавчали. Ні, рік працюєш патрульним, потім в тебе є кар'єрний зріст. Це важливо, це перемога.
Ще одна наша перемога, започаткований в цьому році, в травні він запустився, проєкт поліцейських офіцерів громади. На прикладі Дніпропетровщини, і я дуже дякую вам, журналістам, що вам вдалося зловити цю ізюмінку. Я не бачив жодного негативного репортажу, як позитивний з боку журналістів, так само головне позитивно його сприйняло сільське населення, роботу. І наскільки мені відомо, останні мої консультації в парламентському профільному комітеті, це цікавить і парламент, це цікавить і уряд, і я думаю, що скоро прийдемо до фінальної фази. Ми намагались покращити соціальне та матеріально-технічне забезпечення поліцейських, ну, на прикладі, найважливіше. Місце проживання. Поліцейський не повинен 25 років думати, де йому взяти кошти чи як їх назбирати для того, щоб купити собі житло. На сьогоднішній день я хочу вам прозвітувати, що грудень ми закриємо з 1100 отриманими квартирами. Якщо 2 неділі назад ми звітували, що ми майже там 400 квартир придбали, то грудень ми закриємо, амбітний такий план, 1100 квартир поліцейські отримують, в яких будуть жити. Думаю, на слідуючий рік буде не менш якісна підтримка поліцейських. Ми збільшили грошове забезпечення. І на сьогоднішній день я хочу вас запевнити, що стартова зарплата поліцейського 9 тисяч гривень – це добре в цивільному секторі. Середній розмір грошового забезпечення збільшився до 12 200. Тобто з висловою, там, з посадовими окладами тощо. Упродовж 2016-2019 років ми більше, ніж на чверть, на 27% оновили парк легкового автотранспорту. Це дуже такий одноразовий, як завжди рахується, але дуже ємкий в фінансових витратах акція. Майже 2,5 тисячі автомобілів ми придбали тільки за минулий рік і цей рік. І ще попереду у нас 3 знакових місяця, де будуть великі блоки закупівель, і в тому числі автотранспорт. До речі, сьогодні мені читали звіт про Черкаську область, звіт роботи ГРПП, патрульної поліції містечкової. Так от, мені дуже сподобалась цифра. На 54 наряди ГРПП, які працюють в Чернігівській області, маємо 75 нових автомобілів. Тобто автомобіль тепер працює не 24/7. Відпрацювала зміна поліцейських, автомобіль здебільшого поставили, нова зміна заступає на новому, на іншому. Так буде скрізь. Ми проведили масштабне перерозброєння підрозділів поліції особливого призначення новими видами стрілецької зброї. Та й взагалі підрозділи патрульної поліції. Ви досить освітлювали питання закупівлі сучасних автоматів МП-5, які замінили бойову зброю, якою користується солдат на фронті, яка вбиває. Ми замінили на поліцейську зброю, яка зупиняє правопорушника і в 90% випадків дає йому право на життя. А це найважливіше. Спецпідрозділи ми оновили спеціальним озброєнням від англійських важких дальнобійних снайперських гвинтівок до українських гвинтівок УАР-15 і УАР-8, які дають можливість спецназу в короткому однобої миттєвому перемогти. Важливим кроком став перехід на нову систему оцінку діяльності поліції. Це теж великий такий гуманітарний блок, який ми започаткували і ми його впровадили. Як приклад, останній мій звіт на колегії підсумковій, кожен журналіст, кожен учасник отримав як електронну, так і кольорову, паперову версію звіту голови поліції. І я вимагаю від кожного керівника поліції звітувати перед своєю громадою і звіт цей класти на сайт свого підрозділу, щоб громада його обговорювала. І повинні його обговорювати. Тоді ми знаємо наші проблеми. Ми бачимо, які до нас претензії, і міняємося. Ми не стісняємося мінятися. Це важливо. Хочу тут
нас, ми покажемо слайди, але всі їх ми вам роздали. Хочу прозвітувати ще про декілька цифр. На сьогоднішній день результати реформи. Проміжковий звіт, результати реформи. Ми бачимо збільшення повідомлень, тобто збільшення довіри до поліції з 5,5 мільйонів у 16-му році до 9,5 мільйонів у 18-му році. На сьогодні ми вже отримали майже 7 мільйонів повідомлень і ще на кінець року. Тобто людина вчинення злочинів. Найважливіший фактор, за що ми отримуємо заробітну платню. Не тільки розкривати, а зменшувати кількість злочинів не шляхом затирання цифр, а реальною профілактичною роботою. 16 рік – 573 575 злочинів. 18 рік – 463 309 злочинів. На 100 тисяч менше злочинів зареєстровано. Ми зменшили і в сегменті, тобто покращили свою роботу, зменшили сегмент тяжких та особливо тяжких злочинів. 16 рік – 220 380 проти 171 858 у 18 році. 37% зниження злочинності. Я прошу, щоб ви всі почули. Зниження злочинності, особливо тяжкої, у нас на 37%. Зменшили значно кількість вчинених вбивств. Не ми зменшили, в суспільстві зменшилось кількість вбивств. А це значить і є наша робота профілактична. В тому числі із 1726 вбивств у 2016 році до 1508 вбивств у 2018 році. Це суттєво. За 8 місяців поточного року 983 вбивства було вчинено проти 1068 минулих 8 місяців. А взагалі тенденція на зниження вбивств, у нас, до речі, загальноєвропейська, і ми в європейському тренді. Нам це приємно. Зменшення кількості учинених розбійних нападів. 3855, 16 рік закрили розбійних нападів. Зафіксували. Закінчили 18 рік 2190. Це є наша робота. Я хотів би, щоб ви сприйняли, що це робота поліції. Зменшення кількості учинених грабежів. Тобто грабежі вулиця. Це те, що я казав, коли Кабінет міністрів прийшов на представлення щодо призначення. 27 095 пограбунків 16 рік і проти 13 530 у 18 році. Це 45%. Це двічі менше. Двічі спокійніше стало можливості ходити вам і нашим дітям на вулиці. Зменшення кількості вчинених крадіжок. Біч нашого суспільства – це крадіжки. Це соціальна сторінка. Рівня життя і життя громадян. 312 тисяч було у 2016 році крадіжок. Зараз 235, ми закрили 2018 рік. Якщо порівняти з минулим роком і цим, то за 8 місяців цього року 145 тисяч ми зареєстрували крадіжок проти 173 тисяч у 2018 році. Тобто тренд 2019 року продовжується. Незаконне заволодіння транспортними засобами. Це була така велика проблема для кримінальної поліції. Період реорганізації крайне підвищив кількість угонів. У 2016 році їх було 12105. Повірте, що левову частку цих автомобілів не повернули потерпілим. 2018 рік ми закрили 6500. 12 6500. Половина. І це є робота поліції. Зменшення кількості вчинених ДТП зі смертю. Ви, хто як не ви, знаєте, що таке ДТП зі смертю? 1944 випадки було в 16-му році. 1795 закрили 18-й. Так, є такі чорні дні, як, наприклад, позавчора, чорний день, коли 9 трупів одночасно, а за день до того теж 9 трупів. І доба закривається, але ми працюємо, і ми не сидимо просто сплачувати руки. Збільшення кількості розслідуваних ДТП зі смертю, а це важливий факт. Правопорушник, який вчинив правопорушення, повинен піти до суду і повинен отримати вирок. 1291 факт був у 16-му році направлений до суду справ. 18-й ми закрили 1370.
на 270, а це 270 справ, це важно. Тому що це складний механізм розслідування саме такої категорії правопорушень. Ми збільшили кількість розслідуваних наркозлочинів. І ми ушли від переслідування наркозалежних, а працюємо тільки в сфері збуту або системного збуту, або транспорту, або міждержавний збут. І ми звітували перед вами за ці сотні кілограм кокаїну, амфетаміну, а також традиційних для України наркотиків. 14 841 у 2018-му, 20 285. У нас 8 місяців ми закінчили, ми вже виявили 13 тисяч правопорушень, і це далеко не затриманий штрафкою в кармані який-то студент чи інші громадяни. Збільшення кількості розслідуваних та тяжких та особливо тяжких наркозлочинів, то про що я мав мову, з 1745 до 4871, майже втричі, та більше, ніж втричі, ми збільшили кількість розслідуваних цих правопорушень. Ми збільшили кількість розслідуваних фактів збутів, як конкретний злочин, з 905 в 16-му році до 3832 в 18-му. Це в 4 рази. Ну, відповідно, збільшили кількість вилучених наркотичних та психотропів. Тонни 300 в 16-му році до 4 тонн 300 в 18-му, а в 8 місяців 19-го ми вже закрили 5300 кілограм. 5 тонн 300 кілограм вилучили наркотики. Ми збільшили кількість розслідуваних фактів торгівлі людьми, і це побачило все світове суспільство, не тільки поліцейські. Від 61 факту в 16-му році до 168 фактів виявлених фактів торгівлі людьми в 2018 році. І ми звітували неодноразово, що ми перейшли в іншу групу, в меншу групу ризику щодо торгівлі людьми. Ми збільшили кількість фактів, це природньо, у нас іде війна, на жаль, незаконного обігу зброї. З 4 тисяч майже виявлений факт у 2016 році до 6218 році. На сьогодні ми вже виявили за 4 тисячі. І це ще не кінець. Вогнепальну зброю вилучали шаленими збільшеннями в кількості. Набої, навіть не хочу казати, вже ми їх кілограмами вже вилучаємо. Гранати, міни, боєприпаси 3288. І 4500 було в 17-му році. Тобто, ну це питання війни. І це ефективна протидія поліції від війни до мирної частини України. Збільшення кількості задокументованих організованих груп та злочинних організацій. Хто би що не казав. 16-й рік закрили 102 справи, не закрили, а розслідували і направили до суду. 18-й рік ми закінчили 258. У 2,5 рази. 258 банд у наркогрупуванні, бандитських формувань, організованих злочинних груп, які жили серед нас з вами і не давали нам спокою в житті. На сьогодні ми вже 243 справи тільки за 8 місяців направили до суду, це вже досягли показника 18-го цілого року. Кількість задокументованих осіб. Якщо в 16-му році в цих бандах ми 368 чоловік побачили, задокументували і направили до суду, то 18-й рік ми закінчили 1064 злочинці. Це і є наша робота, але це в 3-4 рази краще, ніж було. Збільшення кількості викритих кримінальних правопорушень, вчинених організованими злочинними угрупуваннями. Тобто не тільки групу, а що вони зробили. 1331 справа була в 16-му році і 2283 вже в 18-му році. І мені за це приємно і не каплю не скажу. Збільшення кількості адмінпрактик, адмінпротоколи, про адмінкорупцію. 1456 протоколів в 16-му році і майже 10 тисяч протоколів про корупцію. Це робота щоденна, рутинна, важлива. І суспільство про це повинно знати. Збільшення кількості задокументованих кримінальних правопорушень, пов'язаних з використанням бюджетних коштів. Також суттєве збільшення. 3325 і 4105 ми закінчили 18-й рік. А зараз йдемо в рік реформування цієї галузі права.
збільшення кількості закордонних кримінальних правопорушень, пов'язаних із отриманням неправомірної вигоди. Теж в рази більше. 927, 16 рік 1936. І я готовий звітувати, мабуть, би і довго. Це є важлива частина роботи команди Національної поліції за останні 2 роки. Але тепер для мене головне. У лютому 2017 року, 8 лютого, я тільки що, коли йшов до вас, переглянув ролик, мене було призначено головою Національної поліції. На час представлення в уряді я заявив, що це для мене велика честь. І це основне для мене завдання – це реформи та спокій на вулиці. Так я заявив, стоячи на урядовому засіданні. 2,5 роки я тільки цим і займався. Я і офіцери, які працювали, працюють і будуть працювати. Результати коротенькі, я вам сказав, за які мені нести. За цей час неодноразово у ЗМІ з'являлись брудні історії, на які я, чесно, майже не звертав уваги, особливо тому, що знав, що я роблю свою роботу правильно, чесно, і мені ніколи було про це довго думати. Голова Національної поліції – це не є політична посада, і поліція – це не політичний орган. Принципова позиція – поліцію неприпустимо втягувати в політичні інсинуації. Неможливо. І ми це показали на виборах 2019 року. Виборчий процес 2019 року – це результат з поліцейської, з правоохоронної системи, оцінений як світовим товариством, так і всією громадою нашої держави. Я дуже люблю свою роботу. Повністю віддавав її і віддаю себе їй. Це дійсно справа моєго життя, якому я віддав 28 років. Але я прийняв рішення подати відставку. І я тільки що повернувся, передавши міністру внутрішніх справ заяву щодо увільнення мене з посади. І вважаю, що це, сам для себе вважаю, що це той крок мій голови поліції, як поліції європейського держави. І зараз цей час настав. Я дякую всьому колективу Національної поліції, який працював, працює і буде працювати, продовжувати реформи. Стратегія нами запланована на довгі роки. Честь маю. До побачення. А питання? А чому ви вирішили почати відставку? Я все сказав. Чому?